Доброго ранку, шановні українці! Плани роботи гуманітарних коридорів на сьогодні, 27 березня 2022 року. На сьогодні погоджено два гуманітарних коридори для Донецької та Луганської областей. Донецька область. З міста Маріуполь до міста Запоріжжя на власному транспорті. Погоджено централізовану евакуацію на автобусах з міста Бердянськ до міста Запоріжжя. Місце зборів без змін – вулиця Мелітопольське шосе, 27, біля міського спорткомплексу. 15 автобусів зараз відправляється з міста Запоріжжя за вказаним маршрутом. Час їх прибуття до місця зборів залежатиме від швидкості проходження блокпостів окупантів. Нагадую, що за адресою вулиця Мелітопольське шосе 87Б у місті Бердянськ для маріупольців працює безкоштовна дозаправка. Також у місті Бердянськ працюють гуманітарні штаби для допомоги маріупольцям. Контакти гуманітарних штабів: 3-62-76, 3-52-52 і мобільні номери 097-551-59-17, 050-439-75-29. Також для отримання необхідної допомоги маріупольці можуть звертатись за телефонами кол-центру у місті Запоріжжя 095-220-41-11 і 0800-503-508. Луганська область. З міста Рубіжне до міста Бахмут. Евакуація буде проходити по вулицям Київська, Шкільна, Харківська, Сонячна, Слов'янська, Хлібозаводська, Шевченка, Сосюри та район залізничного вокзалу міста Рубіжне. Також будемо намагатися дістати наших людей зі сховища під розвалинами хлібзаводу і зі сховища школи номер 5. Ми продовжуємо працювати над іншими маршрутами. Я чую всі ваші звернення. Робимо все можливе, щоб окупанти припинили стріляти і дали можливість людям вибратись з підвалів, бомбосховищ і пропустили гуманітарні конвої. Бережіть себе і нехай Бог береже нашу рідну Україну. До вечора.